Вітаємо, глядачі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Декілька місяців тому мережу по-справді лихоманило. Адже колишній мер Кривого Рогу Костянтин Павлов був знайдений 15 серпня застреленим у власному будинку в селищі Вільне Дніпропетровської області. Поруч з його тілом була рушниця. Сьогодні ми розповімо вам продовження цієї справи. Слідство у справі загибелі Павлова розглядає дві основні версії смерті чоловіка – самогубство або доведення до самогубства. Тим часом глава партії ОПЗЖ Вадим Рабінович стверджує, що про самогубство мови не може бути. 18 жовтня помер молодший брат загиблого мера Андрій Павлов. Відповідно до офіційних висновків судово-медичної експертизи, смерть чоловіка настала в результаті токсичної дії спиртів. Ознак насильницької смерті не виявлено. Раніше цього тижня у власному будинку виявили повішеним Бориса Павлова, двоюрідного брата загиблих колишнього мера Кривого Рогу, Костянтина Павлова та його брата Андрія. За даними слідчих, передсмертну записку чоловік не залишив. Правоохоронці повідомили про те, що у загиблого був рак стравоходу, а також туберкульоз. І от дружина померлого мера Кривого Рогу Костянтина Павлова Олена повідомила, що ні вона, ні їхній спільний син не збираються зводити рахунки з життям. Те саме стосується й інших членів сім'ї та друзів. Вона висловилася про те, що в їхній родині за останні 3 місяці померли 3 чоловіків – Костянтин, Андрій та Борис Павлови. Звернення жінки опублікували на сторінці ТРК «Рудана, Кривий Ріг» у Фейсбук. Після 3-ї смерті за 3 місяці я хочу заявити, що ні у мене, ні у нашого з Костою сина Юри немає смертельних хвороб. Ми не п'ємо алкоголь і не збираємося закінчувати життя самогубством, сказала вона. Олена додала, що в них у будинку новий газовий котел та електропроводка, в машині справні гальма, а їздять вони акуратно. Мій син жодного разу не вживав наркотики, ніколи не був ні на яких обліках у наркодиспансері, наголосила дружина Костянтина Павлова. Таким чином вона прокоментувала інформацію про те, що Юрій Павлов нібито має проблеми з наркотиками, яка раніше з'явилася в низці ЗМІ. Зазначимо, перед загибелю мера Кривого Рогу Костянтина Павлова, який отримав смертельне вогневе поранення, у власному будинку 15 серпня з його мобільного телефону було видалено все листування. Тому співробітники поліції не змогли знайти в гаджеті чиновника нічого, щоб допомогло слідству встановити обставини загибелі політика. Хто такий Костянтин Павлов? Політик народився 12 січня 1973 року в Кривому Розі. Освіту здобув в місцевому технікумі, а після пішов працювати слюсарем на Південний гірничо-збагачувальний комбінат. З 1996-го Павлов обіймав керівні посади в компанії «Кривбасконсалтінг». У 1999 році повернувся на Південний ГЗК в якості заступника начальника відділу збуту і зовнішньоекономічної діяльності. Скандали і доходи. Загиблий політик був одним з 36 депутатів Ради, які в січні 2018 року голосували проти закону про визнання українського суверенітету над окупованими територіями Донецької і Луганської областей. За часів депутатства попадався на кнопкодавстві і роздачі подарунків для підкупу виборців. 16 січня 2014 року політик голосував за так звані диктаторські закони Януковича. У 2017 році вимагав визнати статтю 368.2 Кримінального кодексу неконституційною. Йдеться про статтю, яка зобов'язувала держслужбовців давати пояснення про джерела їх доходів і доходів членів їх сімей. У своїй декларації вказав земельну ділянку і будинок в селі Вільне. 2 квартири в Кривому Розі, годинники «Континент» і «Уліс Нардін», а також автомобіль «Тойота Хайлендер». До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.